20 травня саме на цій водоймі потонула 11-річна покравчанка. Дівчинка не вміла плавати, аби встигати за своїми друзями, використовувала пластикові пляшки. В одну мить вони вислизнули, і дівчинка пішла під воду. Саме використання саморобних плавзасобів стало фатальною помилкою для дівчинки, зазначає тренер з плавання фізкультурно-спортивного комплексу «Олімпійський». Раїса Харченко вже більше 10 років вчить дітей плавати. Народилась вона на березі Каспійського моря, тому добре знає, чим може обернутись нехтування правилами поведінки на воді. А правила ці не такі вже і складні. В первую очередь ходить на водоемы только в сопровождении взрослых, родителей или взрослых людей. Второе, водоемы должны быть безопасными, не должно быть на водоемах каких-то коряг, плавающих предметов. Ни в коем случае не запрыгивать в воду, ни в коем случае не забегать в воду. Вы не знаете, что в это время находится в воде. Окрім того, Раїса Хомівна каже, якщо людина не впевнена у собі, у воду краще заходити лише по торс. З обережністю використовувати потрібно і плавзасоби. І в жодному випадку не можна дозволяти дітям плавати з кругами та матрацами без догляду дорослих. Не пользуйтесь на водойомах в одиночку матрасами. Матраси мають парусність. Що таке парусність? Це унесе вітром, навіть легким вітерком, унесе вас в відкритий водойом. И вы, опять же, станете беспомощными. Круг имеет особенность переворачиваться. Лучше, если это будут нарукавники или жилеты. Это обезопасит вас. А ще не потрібно запливати далеко, адже можна потрапити в течу чи вир. Та в жодному разі не можна купатись у стані алкогольного сп'яніння. Розуміть ці правила і пересічні городяни, яких ми зустріли на найбільш популярному, хоч і брудному, міському водоймищі. Желательно трезво, я считаю, люди, если едут с детьми отдыхать, но распивать там с ними – это лишнее, я думаю. Надо уметь плавать и не лезть туда, куда вас не просят. Мы работаем в педагогике, конечно, проводятся беседы постоянные по времяпровождению вне школьных заведений. Учим о том, что нужно наблюдение взрослых, тех, кто сможет оказать помощь, естественно. Жаркую погоду, чтобы сильно в охлажденную воду не лезли, потому что это судороги. Ну, детей невозможно допускать без родителей самих в воду. Естественно, нужен присмотр за ними. Ну, а так, я бы как мать не отпустила ребенка без присмотра одного купаться на водоеме. Якщо ж, перебуваючи в воді, починаєте тонути, перше правило – зберігати спокій. Якщо ж, рятуєте когось, варто пам'ятати і про власну безпеку. Во-первых, если это на реке, то отбежать и по течению быстро спуститься к тонущему. Если это на водоеме, на любом другом водоеме, не старайтесь сразу кидаться в воду и спасать тонущего. Помните, что тонущий будет хвататься за вас и тонуть вместе с вами. Поэтому если вы не уверены в своих силах, не бросайтесь в воду, а вызовите подмогу взрослых, кричите, зовите на помощь. Пам'ятайте, що від дотримання цих нескладних правил залежить ваше життя та, можливо, когось, хто опиниться поруч.